Водоспад «Івано-Франківськ-Цемент» відзначив своє 50-річчя. Ця подія співпала із відкриттям нового цементного виробництва. Відтепер на підприємстві за найсучаснішою технологією вироблятимуть щороку на 1 мільйон тонн цементу більше. Як зазначив голова правління ПАТ «Івано-Франківськ-Цемент» Микола Круць, за 50 років підприємство від маленького заводу переросло у гіганта української промисловості, який зорієнтований на найновіші світові стандарти у сфері екології та енергозбереження. Ми всі віримо в те, що в нашій державі буде мир, що в нашій державі буде спокій. Ми віримо в те, що держава буде розвиватися в економічному плані. Давайте ми собі цього побажаємо, бо ми це віримо, бо ми так хочемо. Я бажаю, аби всі ви тут присутні, аби наша держава була такими міцними, як бетон із нашого цементу. Нове виробництво освятив преосвящений митрополит Володимир. Владика каже, відкриття нового заводу у такий важкий час є символом надії на щасливе майбутнє. У нас на Прикарпатті ви відкриваєте двері для нової України, працю для дітей, внуків і правнуків, які мають будувати дійсно сильну, могутню, прекрасну батьківщину України. Голова обласної адміністрації Олег Гончарук зазначив, сьогодні ПАТ «Івано-Франківськ-Цемент» є візитівкою Прикарпаття у промисловому виробництві. Розвиток підприємства є яскравим прикладом хорошого управління. І це тоді, коли інші підприємства на межі закриття. Перш за все, це створення понад 300 робочих додаткових місць, понад 100 мільйонів додаткових надходжень в бюджети різних гатунків. А саме головне, це яскравий приклад того, що важкий час, коли вирує війна на Сході, коли економіка занепадає, ми показуємо яскравий приклад, що Україна живе, розцвітає і є великі перспективи. Нову лінію виробництва вдалося побудувати лише за 14 місяців. Технологія забезпечує максимальну безпеку навколишньому середовищу, а також дозволить збільшити обсяг виробництва з одночасним зменшенням його собівартості.